Міжнародний день селфі в музеях – традиційна акція, яка щорічно відбувається по всьому світу в середині січня. У цей день музеї світу проводять флешмоб. Відвідувачам дозволяється зробити селфі на фоні експоната та опублікувати світлину у соцмережах з відповідними хештегами. У Кременчуці існують такі цікаві музеї – Кременчуцький краєзнавчий музей, музей історії вагонобудування, музейна кімната залишки Старообрядницької церкви, етнографічний центр з минулого в майбутнє, музей авіації і космонавтики, Голокосту, заводу «Кридмаш», «Укртатнафти». І новий та по-своєму унікальний музей історії однострою. Музею лише рік, але вже зараз у ньому налічується більше 2000 експонатів. Первоначально це был проект совместно с Музеем военной истории Кременчуга, но потом разошлись пути дороги, и мы стали полностью, начали работать с нуля, и с нуля создали за практически 10 месяцев коллекцию, которая превышает 2000 предметов. У колекції музею є безліч раритетних та унікальних військових форм. Кожна форма колись належала певній людині, яка по-своєму робила вклад в історію України. Это форма тоже очень интересного человека. Это форма генерал-майора Устименко, участника Второй мировой войны. Человека, который, будучи подростком, воевал в партизанском соединении Федорова. Тут є навіть форма командира військової частини 3059 Національної гвардії України Євгена Шульги, у якій він захищав Україну на Сході. Ця форма поступила к нам буквально сьогодні. Це подарок командира окремої частини Національної гвардії 3059 в місті Кременчуг, подполковника Шульги Євгенія В'ячеславовича. Це його майорська форма, це та форма, в которой он освобождал Славянск. Он был старшим лейтенантом, получил очередное звание капитана, проходил 2 месяца капитаном, и за освобождение Славянска ему было досрочно присвоено звание майора. И, звичайно, окрім форм, є і головні убори військових. Пескозырка Северного флота, она 60-го года выпуска. Но она интересна тем, что она полностью пошита по шаблонам и в соответствии с теми приказами 43-го года, которые действовали в период Второй мировой войны. Колектив редакції Кременчуцьких новин також долучився до флешмобу музейних селфі і зробив світлини в унікальній військовій формі. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.